Який? Оскільки голова районної ради швидкий. Симулює. Нічого йому нема, ми теж всі тут хворі. Або я говорю, або ви кричите. Ну, так як він просив, коли ми стояли там на сходах з ним, про те, що завтра в 10 годині ранку відкривають сесійну залу, ви приходите, прийде районна рада на роботу, працівники районної ради. Тоді голова дав вам гарантію про те, що рішення він не підпише. Так. Тобто рішення не вступить в силу. Тобто завтра є та сама можливість, що сьогодні, спокійно обговорювати цей процес. Нарешті. Ну так як ми говорили тоді. Тобто спокійно приходиться завтра, скільки там ви вважаєте потрібно 10-20 чоловік. Ну бо якщо прийде 100 чоловік, роботи не буде. Ну, хочете 100, приходьте 100, зал поміщає. Але принаймні почнеться процес. Голова, якщо Бог побоже, завтра прийде на роботу, значить він вам погарантував про те, що він не підпише це рішення. Ага, відповідно. Він сказав, що ні, він сказав тільки цей місяць. Я чула сама. Він сказав тільки цей місяць. Відповідно. Я, як заступник голови районної державної адміністрації на сьогоднішній день, я гарантую те, що я завтра буду з вами там так само. Добре. І будемо говорити з апаратом районної ради, чисто по-людськи, так само, як ми сьогодні тут говоримо. Перше питання, то рішення поки що не підписувати. Друге питання, зробити якусь від вас групу людей, яка буде займатися вивченням питання потреби чи не потреби підйому ціни на воду, чи обґрунтування, наскільки її підняти. Тобто це є нормальний робочий процес. То, про що ми говорили 2 години, 3 години тому. Якщо ви погоджуєтеся, зараз розходимося по домах, завтра в 10 ранку відкриваємо сесійний зал і починаємо роботу. Так, зараз будемо писати, то ми нікому не віримо. Ви знаєте, щось ми не віримо. Пояснюю вам, я не є працівник районної ради, мене на сесії не було. Ми підемо завтра на 10 годину. Я вам поясню. Перед тим було так само, депутати всі відказались, утримались, а тепер ви всі прийняли. І завтра ви будете більше лапшу і піднімати ціни, як ви завжди піднімаєте. Ну що нам, навіщо цей цирк зараз? Ви сказали все, що хотіли. Я висловив. Добре, дякую. А в мене така думка, що це вже давно все зроблено, підписано, печатки прибиті і все. Між вами і районною радою посередником. І ми дійдемо згоди, певно. Добре. Але ви клянетеся. Та чого я клянуся? Я прийду на роботу завтра, я в 8 рано на роботі, в 10 я з вами в залі. Поліція буде завтра знову? Буде теж з нами. Поліція є. Ні, ну ми ж домовлялися, що буде що завтра поліція. А наша поліція? Ні, начальник поліції. Та ніхто не вірить, що кому вірить. Ну, це, послухайте мене, бо Василь Дмитрович сказав, що він теж гарантує, що з своєї сторони зробить так, щоб районна рада притягнути районну раду. Через те буде поліція, начальник. Знову починаємо. Ні, дивіться. Завтра всі приходять на роботу, вибору нема, і все рівно будуть на роботі, і все рівно будуть збиратися всі разом і приймати рішення. Чи піднімати ціну на воду, чи Найперше зупинити і не підписати то рішення, яке було прийнято. Але по тому рішенню Вам голова районної ради сьогодні погарантував на камеру проєкт. Поки він ще стояв сам, я стояв коло нього. Він сказав, що він це рішення не підпише. Ну, а що рішення ти не прийняв? Хто приймав? Ну давайте зараз ми не будемо вже 200-й раз один і саме робити. Ну, а де вони є тепер? А де вони? А скажіть, будь ласка, от зараз голові районної ради Івану Івановичу погано, так? І швидка його кол. Дійсно, людині дуже погано. Чому протягом години він у швидкій, а його заступник не приїхав сюди? Чому? Ти прекрасно знаєш, де працює районна рада. Чого питання до мене? Ну, до кого Дякую. А до кого питання? Вас Ну, ви гарантом виступаєте. Я виступаю, що завтра ми зберемося А в чи не буде залі. завтра ваша відповідь така, як тільки що ви говорите? Я ще до раз цього вам нічого кажу. немає. Ще раз вам кажу, є багато розійшлися вже. засобів і методів впливу у вас. Та сама дорога завтра буде теж. Та от іменно. І вона нікуди не дінеться Люди завтра. зараз 10 годин стоять. Який вони вплив зробили? На мене. Зараз ти додому, з яким ви... Ну я стою з вами. Та ви стоїте, ви завтра скажете, Ну я не скажу, я не підписую, але голова ради при мені сказав, що він не підпише. А він завтра піде в лікарню лазить. А він завтра буде в лікарні.
Ну, друге питання, я вам поясню, що навіть якщо він буде в лікарні 10-15 днів, то рішення не вступить в силу. Добре, далі. Рішення не вступить в силу, воно автоматично втрачається. Він може підписати в лікарні. Ні. Якщо на Він не лікарні. може. Він не може, не будучи на роботі, Він іде підписати на рішення. лікарняний завтра. Люди, та зрозумійте правильно, що він так само живий чоловік, він так само живе тут. Який йому лікарняний? Лікарняний Давайте йому не знаєте, як положений, нічого домовимось. йому Ну немає. реально. Громада йде на порозуміння, але не робіть того, що сьогодні відбувалось. Ніякої поліції, тиску не має бути. Ранку з вами, тиску Поліція поліції буде не чи ні? Поліція, ну, не буде Не буде того, що сьогодні відбувалось. Точно, Що ви так? боїтеся пенсіонерів? Буду я один особисто більш нікого. Добре, ми почули. Я запевняю вас і даю гарантію. Ви чуєте керівника поліції? 10 годин. 10 годині в сесійній залі районної ради. І тоді починаємо вже нормальний процес по закону, як скликається сесія, як що робиться. Скоро куди їде? Годину чи їде його додому вже. В лікарні чого? Я ж не можу розпоряджатися. Нічого йому немає. Є голова районної ради, заступник, керівник апарату. Давайте на вечір. Давайте на вечір. Я не знаю, чого на вечір. Тому що на 10 годину люди не будуть, Люди розумієте? на роботах. Що на роботах? Ви ж самі казали, чуть не з 8 ранку Ні, буде. ні, ніхто не казав того. То У нас називайте закінчилось тоді. Називайте годину, Давайте на коли. вечір, щоб більше було можливості прийти. На яку? Ні, давайте так. Не роблять до ранку, не працюють до ранку. Давайте на 10 годину подивимося, якщо не буде ефекту, не буде кількості народу, яка це перенесе на 5 годину. Ви зрозумієте правильно? Це як- Але люди звідки будуть Вам не знати? треба, вам чоловік 20 треба, більше не треба, ініціативну групу і все. Зараз люди мають знати. Якщо не буде рішення, тоді будемо збирати. А де ви людей забираєте? Глотки, ви такі Як начитаєте зараз приймають? Дайте їм можливість прийняти участь. Нічого страшного, що на 5 годину не зберуться і Ні, поспілкуються. давайте тако. Давайте спочатку зберемося на 10 годину ініціативна група. Ну і що? А на 5 годину сесія районної ради. Зразу позачергово, хай зразу. Ні, А де є гарантія, що буде сесія на 5 Ні, годину? так на 10 ми йдемо для того. Де є гарантія, що сесію зберуть на 5 годину? Сідаємо завтра, Сідаємо за стіл, домовляємося і тоді вже, ну ви розумієте, що не прибіжать депутати за 15 хвилин. Як ви прийдете на 5, то не прибіжать. Віктор Васильович, за 12 годин депутати могли прийти? Могли, не хотіли. Де є гарантія, що завтра депутати зберуть? Сергій. Давай ми просто в 10 годині, щоб ми заставили когось підписати, чи буде Данилів на роботі, чи буде Лаврів на роботі, ми обговоримо. І тоді питання в 17 годині збираємо. Давайте зробимо так. Шановна громада, ми тут стоїмо вже 12 годин. 12 годин. Давайте зробимо так. Ну я пропоную, я не знаю. Я вам чесно говорю, у мене до них довіри немає. Але ми маємо щось вирішувати. Я пропоную завтра на 10 годину, хто зможе, прийдіть. І ми, дивіться, і хто зможе прийти, наша основна ціль завтра буде, щоб на 5 годину зібралась позачергова сесія. Позачергова сесія. Тобто, дивіться, я звертаюся зараз до громади. Будь ласка, прийдіть завтра на 10 годину в робочий час. І будемо вимагати, щоб вони на 5 годину призначили позачергову сесію. Така пропозиція, я думаю, зараз нормальний компроміс, розумієте? Я ще раз вам повторю, я не вірю після того, що зараз відбувалось, ні начальнику Хоміну, нікому не вірю, більшості тут не вірю. Але ми маємо щось зробити, шановна громада. У нас усіх зараз уже нерви починають, знаєте, давайте не будемо 12 доводити. година ночі. Так, давайте зробимо так. Всі, хто зможе, будь ласка, підтримайте завтра на 10 годину для того, щоб на 5 годину була призначена позачергова сесія. Хто почув? Але якщо не відбудеться так, як ви спланували, Знову то буде Тут не буде. Щоб завтра люди після, якщо не відбудеться сесія, перекривали знов дорогу. Буде більше, буде тому що добре чи ні? Але вже Ну, то там, право на за нами, моніторі. все ми будемо прикривати. Але ви тут вже, тоді вже не пхайте сюди коло нас. Все. Давайте, добре, поліція має з людьми бути, а не проти людей. Що ви говорите? Працівники поліції тут знаходяться для забезпечення правопорядку. Так. А ми нічого не... А вони захищають вас. Ні, дивіться, ну і ще раз повторюю, сьогодні дуже такий важкий день був.
багато хто помилки робив. І Данілів там той, і поліція, ви бачили, що відбувалось. Але якщо ми не будемо знаходити порозуміння, ми так і будемо далі жити. Я ще раз повторюю, на 10-ту годину давайте завтра прийдемо, і основна наша ціль, щоб на 5-ту годину була призначена позачергова сесія. Якщо вони цього не зроблять, я перед вами говорю, шановний представник поліції, громади, ви потім вибачаєте, розумієте? Вибачаєте. Вам потім ніяких крапових беретів, якщо навіть ви зараз з Києва тих головасиків прийшли, не допоможуть. Давайте ми, я за себе говорю, я хочу в останній раз повірити тим, хто заради людей має бути тут, а не заради друг друга, розумієте? Давайте завтра на 10-ту годину. Як більшість зараз, підтримуємо це рішення чи ні? Підтримуємо. Всі чули? Так. Завтра в 10-й годині збираються люди під Білим домом для того, щоб В сесійній прийти. залі. В сесійній залі для того, щоб прийти, поспілкуватися з районною радою, щоб на 5-ту годину організували сесію. В порядку денної сесії буде одне питання. Відміна рішення тарифів на водопостачання і водовідведення. Якщо в 5-й годині вечора, тобто в 17:00, не відбудеться сесія і не буде депутатів, ми перекриваємо знов дорогу. Але зустрічаємось ми вже там, щоб мала туря була перекрита також. От і все. Уже там. Добре, ми домовились. Домовились. В 10-й годині в Білому домі в сесійній залі. І о 17-й годині на сесію всі. Так, так. Все? Ми домовились, що? То вже котрий раз збираємося. Перший раз, тут перший. Скажіть, будь ласка, про що ми говорили тепер? За воду ми говорили. Про що ми говорили тепер? Все, на 10-ту ранку. Збираємося на 10 годину. На 10-ту годину. Так. Годину збираємося. Потім на 5. Так, нехай їде. Переходимо. Завтра на 10-ту годину. Котрий раз. Ваша яка думка? А той нехай чекає. Вже все, вже йдуть. Завтра день вже буде. Зараз його додому, тоді не це. Кілька раз уже збираємо. Переходимо дорогу, будь ласка, переходимо. Але він буде в лікарні, його завтра не буде. Але так, треба буде щось відбуватися. Хто обіцяв? Ви чуєте, про що я говорю? Що завтра сесію заступник проведе. Хто обіцяв? Хто обіцяв? Треба було слухати, а не говорити. Я говорив.